Фух, во-первых, добрался. Во-вторых, это жесть. Не предусмотрел я. Тут, короче, несколько лагерей. Третья поляна. Первая, вторая, третья, четвертая. Месячно, солнечно. Мадагаскар. Непонятно, где будет ватра сейчас. Вот там в долине остались эти все лагеря. На краю горы. Вон отель видно. Оттуда за 2000 можно на дельтаплане спуститься. И типа вроде за 1000 на вазике подъехать. На маленьком джипе. А я сейчас в долгом-долгом пути. То есть впереди у меня вершина Гымба. Или Гымба. Что такое? Я надеюсь, я успею. Вещи свои я оставил внизу. На месячной поляне у какого-то мужика в вигваме. Как его звали? Верес. Велес. Что-то такое. Але природа шикарна. Природа просто-напросто безподобна. Там, якщо продивитись, дівки голі в ручаях купаються. Така автентична атмосфера. Дуже надихаюча, дуже незвичне. Таке щось ніби готується. За обрієм гримить грім. Щось гримить. Якщо я думаю, щось буде. Напевно. От я так розумію, за мною люди йдуть. Наскільки добре їх видно. Що? Блін, яке круте сяйво на заході. А там ще сонце є на тих схилах. Але що хотів сказати, що хреново? Хреново то, що я не маю тут знайомих, яких можна зупинитись на ніч. То я буду слати клійонку, в цю клійонку залізати, місце со спальником. І так, типу, намагатися не померти. Ну, звісно, це така тусовочка хіпстерська. Мені головне, щоб в мене вистачило сили та наснаги спуститись от так вниз і піднятися ще раз, бо тут круто. Оце от четверта поляна, отам от третя, і ще нижче друга, і за горою перша. Ну і місячно, і все таке. То там треба по слизькій горі, по слизькому лісу пертися. Це не дуже круто. А тут, до речі, все заросло ось такими зарощами. Це чорника. І типу це круто. От я вже не бачу, за мною йдуть чи не йдуть. Просто також були люди, які хотіли на гору Гымба сходити. Я не знаю, як вони пас. Може і вдасться в когось. Та вдасться, звичайно. Да. Традиція тут є цікава. Казати добрий ранок. Всім зустрічним. Бачиш зустрічного? Добрий ранок. І він тобі добрий ранок. А так... О-е-е-о! Вот так оторуть. Да. Такі тут люди. Чудернацькі, прикольні. Да. Гримить. Ай, майже дійшов. Ще зовсім недалеко. Залишилось. Вау. Там гора розвіднюється. Я сподіваюся, кліш на мене тут не нападе. Мені казали, що їх в букових лісах багато. А зазвичай між соснами. Сосен вони бояться їх якось. Як це називається? Смола соснова відлякує. Я зараз хочу якомога швидше добратися. Але я в той же час я не хочу втомитися на то сильно. Щоб були сили спуститися. Але мене так радує,
табір далеко-далеко, десь там в низині. І це крик. Я завлику, вона схожа на такої какої-то бренчення барашка. До речі, тут цвіт папороті. Ну, точніше, папороть росте. Це також цікава особливість. Так, тут пішла тропинка, яка дуже сильно кучами заросла. Чорниця. І тепер буде дуже... Треба бути, звичайно, дуже пильним. Я, мабуть, зупиночку маленьку зроблю.